Учасники АТО, ООС, родини загиблих захисників, волонтери та просто небайдужі дніпряни. У сквері героїв зібралося близько 2000 людей, аби пройтися патріотичною ходою до найбільшого в Європі прапору України та музею АТО. Ветерани, бойцы АТО, ООС. Им есть о чем между собой пообщаться. Одни интересы. В общем-то, мы так каждый год ходим 14 октября. Мы решили первый раз провести в нашем городе на День независимости, за который, в общем-то, мы все воевали. В'ячеслав, ветеран АТО, прийшов підтримати своїх побратимів та відсвяткувати День Незалежності, за яку так воював. Большое такое натхнение идти вместе со всеми, встретил много побратимов своих. Идем к самому большому флагштоку України, который находится возле Горной академии. В'ячеслав згадує, коли його мобілізували у першій хвилі в березні 2014-го, він втрапив у найгарячіші бої на сході України. За півроку опинився у госпіталі і згодом за рік демобілізувався. Коли повернувся додому, довго реабілітувався. Коли повернувся додому, чувство, звісно, відновлювалося довго. Перше час спав на полу, тому що було на кроваті, на дивані, там невдобно спати. Марш організували у День Незалежності, аби показати, українці непохитні і мають відстоювати своє право на краще життя, впевнений Віктор. Для того, щоб вийти з національної кризи, українці повинні знову стати нацією. Що для цього треба? Згуртуватися навколо найкращих генетичних українців. Щоб Україною керували генетичні українці, а не прийшли. Під супровід військового оркестру ОК «Схід» хода рушила від скверу героїв центром міста до найвищого флагштоку. Аліна Мирко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».